В Одесі знайшли тіла трьох людей. Як припускають у поліції, вони померли через переохолодження. Утім, причини смерті встановлюють експертизи. Документів у загиблих при собі не було. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль розповів, рятувальники надали допомогу понад 2000 людей. Відбуксирували близько 900 транспортних засобів. Через сильний снігопад рух припиняли на 13 автошляхах. У 17 областях є знеструмлені населені пункти, повідомили у Міністерстві енергетики. Найскладніша ситуація на Одещині, Миколаївщині, Дніпропетровщині та Київщині. Наслідки негоди ліквідовують понад 1000 рятувальників, більш як 300 одиниць техніки. Залучені поліцейські, нацгвардійці, прикордонники. Усі працюють цілодобово. На деяких заметених ділянках доводиться залучати навіть БТРи. З нами зараз на зв'язку Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Пане Олександре, вітаємо вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Олександре, хотілося б трохи від вас дізнатися актуальної ситуації, як нині наші рятувальники борються з негодою? Борються не просто, тому що працюємо фактично цілодобово, але все ж таки тримаємо, як то кажуть, стрій. Що зараз у нас? У нас на території України, за інформацією «Укренерго», у нас знеструмлено понад 1450 населених пунктів в 17 областях. Значить, на місцях працюють бригади «Обленерго», відновлюють світло в оселі, відновлюють світло в будинки, в міста, в населені пункти. Далі, щодо рятувальників, нашою службою відбуксировано 1214 транспортних засобів і прибрано 164 повалених дерева з проїжджих частин. Наразі залучено 652 рятувальника і понад 170 одиниць техніки ДСНС. Значить, у нас найскладніша ситуація залишається. Це в Одеській області, Миколаївській і Кіровоградській області. Щодо руху, то тут, за інформацією «Укравтодору», перекрити рух для всіх категорій транспорту на 11 автодорогах, зокрема Миколаївська 7, Одеська 3, Кіровоградська області 1. Крім того, на 7 автодорогах заборонено рух великовагових транспортних засобів, це зокрема у Миколаївській 2, Черкаській 3, Одеській 1 і Кіровоградській 1. Обмеження, що були у Київській області і на в'їзд в місто Київ, знято. І як довго ще буде зберігатися така негода в Україні? Чи є орієнтовні прогнози? Ви знаєте, що у всіх областях і всіх тих областях, там, де ми працюємо, у нас опади припинилися. І сьогодні синоптики нам повідомили про те, що епіцентр циклону зміщується на північ і північний схід. Тому пішов епіцентр до росіян. Це нас радує, напевно.
Що стосується на місцях, то ми зараз ліквідовуємо наслідки цього циклону. І, в принципі, погодна ситуація зараз залишається стабільною. І таких якихось циклонів на сьогодні, на завтра не буде. Єдине, що нас попередили, що можливо бути в середу, відповідно, вітер, налипання мокрого снігу. І теж буде певне таке погіршення погодних умов, але воно буде мати, я так думаю, інші наслідки, і відповідно інші області потраплять під дію цього циклону, який буде в середу. Пане Олександре, і хотілося б, можливо, коротко, щоб ви... Ми розуміємо, що зараз в наших рятувальників роботи більше, ніж багато, і щоб, можливо, ви дали поради звичайним українцям, як полегшити нині роботу нашим ДСНСникам, від чого утриматися? Дивіться, тут все просто. Якщо ми даємо подібні попередження, а ми давали їх саме перед 26-м і 27-м числом, про те, що будуть значні погіршення погодних умов, про те, що будуть другий ступінь небезпеки, сильний вітер, ожеледиться, снігопади, перемети, то в таких випадках, якщо є можливість у водії, треба утримуватись від дальніх поїздок, виїздів на траси і так далі, і тому подібне, якщо є можливість залишитися на місцях. Якщо такої можливості нема, то, звичайно, підключаються і працюють зараз, функціонують штаби з ліквідації наслідків негоди. Ми про цю негоду знали, відповідні механізми були всі відпрацьовані. Вони, відповідно, як план, як працюють плани залучення сил та засобів. Людям потрібно або не виїжджати, по-друге, вже давно потрібно змінити літню гуму на зимову на своїх автомобілях, тому що ми сьогодні неодноразово спостерігали ситуацію, коли ковзаються автомобілі, створюють відповідно аварійну ситуацію на дорогах і створюють певним чином затори. Ще один момент. Наш номер 101, він завжди діє. Якщо вже ви потрапили і це загрожує вашому життю, відповідно певна ситуація і так далі, можна телефонувати абсолютно нормально в 101. Я думаю, що ми однозначно дійдемо до вас, доберемося до вас і надамо допомогу. Також ж працюють і номери 102 і так далі. Тому працюємо разом з Нацполом, працюємо з Укравтодором, працюємо з комунальними службами. В біді не залишимо. Далі, ще важливо, якщо ви все ж таки рухаєтесь по дорозі, то в таких умовах треба рухатись повільно, дотримуєтесь безпечної відстані від сусідніх автомобілів і не перевищувати швидкість, і не гальмувати різко, щоб машину не понесло в кювет і так далі. Наближаючи до пішохідних переходів або до перехрест, треба повільно гальмувати, а тим, хто переходить дорогу, відповідно громадянам, треба дивитись по сторонам, переконатися, що загрози немає відповідно до від автомобілів. Якщо є можливість, наліпити на одяг флікери світловідбивні, це допоможе відповідно ідентифікувати вас водія. Пане Олександре, дякуємо вам за вашу роботу. Наша повага і подяка українським рятувальникам. Я нагадаю, що з нами був на зв'язку Олександр Корунджий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій.